Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Продовжуємо знайомитися з онтологічними, гносеологічними, методологічними, антропологічними, соціологічними, аксіологічними та праксіологічними поглядами, уявленнями, вченнями, орієнтаціями видатних мислителів індоєвропейської групи народів. У центрі нашої уваги сьогодні будуть діячі французької духовної культури Жульєн Офре де Ламетрі, Жан-Жак Руссо. Ми також звернемо увагу на те, що названі філософи не тільки пояснювали світ, а й намагалися дати людям поради, рекомендації стосовно того, як його змінити, перетворити у відповідності зі своїми атрибутивними властивостями. Нарешті Жан-Жак Руссо. Роки його життя становлять 1712-1778. Французький письменник, представник сенсуалізму, сентименталізму. Головні твори Жан-Жака Руссо – «Юля» або «Нова Елоїза», «Еміль» або «Про виховання» та «Про суспільний договір». Онтологічні погляди Руссо прийнято називати деїстичними. Це означає, що філософ визнавав Бога як першу основу та рушійну силу розвитку всього існуючого. У відповідності з деїзмом, створивши Бог, створивши світ, Бог не втручається в його подальший розвиток. Гносеологічні позиції Жан-Жака Руссо пов'язані із сентименталізмом, як художнім методом духовного освоєння світу на протилежність класицизму, який в якості взірця проголошував художні твори античності. Руссо вважається навіть засновником сентименталізму, оскільки в пізнавальному процесі надавав переважного значення чуттєвому досвіду та моральному началу людини. Моральне начало знаходиться глибше, фундаментальніше, ніж розум і базується на совісті. Методологічні орієнтації Руссо виявились в його обґрунтуванні сентименталізму та критики аморального аристократизму, пов'язаного з атеїзмом. Руссо також обґрунтовував свій деїзм, який мав не космологічне, а моральне забарвлення. Значної уваги Руссо надавав обґрунтуванню демократичного гуманізму. В центрі уваги Руссо була проблема людини. Руссо був апологетом народної демократії. Його демократична система виховання людини була спрямована на формування та виховання працелюбних і добродійних громадян, прихильників передових суспільних інтересів. До державного стану люди
жили у природному стані. На підставі ідеї про природний стан Руссо обґрунтовував невід'ємні права людини на життя та свободу. Право ж людини на власність Руссо не вважав природним, а вбачав в ньому продукт історичного розвитку. Більше того, Руссо не пов'язував суспільний ідеал з приватною власністю та громадянським станом людини. Навпаки, Руссо ідеалізував дикуна, який не знає приватної власності та інших здобутків культури. Дикун за Руссо – людина доброї, щедрої душі, а вся шкода надходить від культури та історичного розвитку. Проблеми суспільного життя. Проблеми суспільного розвитку хвилювали Руссо не менше, ніж виховання людини. З позиції демократичного гуманізму він піддавав аргументованій критиці криваві грабіжницькі війни і висловлював своє гаряче прагнення до миру, до позбавлення людства від спустошливих війн і перетворення всіх народів в єдину дружну сім'ю. Але люди не рівні. Причиною виникнення суспільної нерівності Руссо вважав приватну власність. Саме вона за Руссо породжує нерівність. Руссо вважав приватну власність причиною нерівності. В той же час Руссо був непослідовний борець проти приватної власності, стверджуючи, що саме власність може гарантувати людині незалежність і свободу, що тільки вона може внести в її життя спокій та впевненість у свої сили. Швидше за все, Руссо виступав проти абсолютизації приватної власності в житті людини. Ідеал справедливого суспільства Руссо вбачав у суспільстві рівних між собою власників. Руссо розглядав проблему походження держави як гаранта суспільної безпеки і охорони свободи громадян. Але держава непомітно переродилася в орган гноблення більшості членів суспільства. Найбільш відверто таке переродження держави за спостереженнями Руссо відбувається в монархічній, абсолютній державі. Аксіологічні уподобання Руссо сформульовані ним у заклики «назад до природи». Інакше кажучи, Руссо ідеалізував первісний суспільний лад і піддавав критиці феодально-церковні суспільні відносини. Праксіологічні позиції Руссо виявилися в його критичному ставленні до феодально-церковних зв'язків і відносин тогочасній Європі. Тому він не мав ні достатніх засобів для існування, ні душевного спокою. У сповіді Руссо, вражаючою відвертістю, писав, що, одружившись, він змушений був підкинути іншим людям спочатку свою першу, а потім і другу дитину. Лише в останні роки свого життя він був звільнений від політичних репресій і міг вільно з'являтись на вулицях, відвідуючи друзів та знайомих.
Зробимо деякі висновки зі сказаного щодо Руссо. Жан-Жак Руссо – прихильник деїзму. По-перше, ідеїзм у Руссо мав не космічне, а моральне забарвлення. Друге, Руссо – апологет народної демократії, демократичного гуманізму. По-третє, Руссо – суспільний ідеал пов'язував не з приватною власністю, а з природним станом, не з феодально-церковними стосунками, а з первісними суспільними відносинами, якими захоплювалися й інші мислителі, наприклад, Фрідріх Енгельс. На цьому дозвольте сказати вам до побачення. Нехай щастить.